Мої вітання усім, хто залишається на хвилі обласного радіо. Ви слухаєте програму «Пісени Тернопілля» у студії Анастасія Блага за звукорежисерським пультом Галина Зубик. Неодноразово в нашому ефірі звучали пісні цього гурту. Колектив активно відновлює свою діяльність після тривалої творчої перерви та наполегливо працює над матеріалом. Цікаво те, що гурт зазвучав в оновленому складі. Отож, ми раді вітати в нашій студії гостю, учасницю тернопільського колективу «Роздоріжжя» і спілкуватимемося з Оксаною Когут, автором пісень, вокалісткою, клавішницею. Рада бачити тебе у нашій студії. Доброго дня. Розкажи для початку про оновлений склад гурту і хто зараз працює з тобою. Оновлений склад гурту, нарешті ми його зібрали як по шматочках, по мозаїках. Отже, двоє ми з Андрієм, як завжди, були. Вже останні 10 років, до речі, вже минуло. І до нас приєднався нарешті барабанщик Володя Вова Сафонов зі Львова, з Маріуполя, насправді. Басист Олежик Дульшкович з Тернополя і зі Сваляви, бо що він навчається в Тернополі. І другий гітарист Андрій Драгущак. Як тривають нові напрацювання після перерви? Чи є труднощі? Труднощів немає, абсолютно. Тому що ми як працювали собі в своєму ритмі, зараз, коли от приєдналися дійсно повний живий склад, стало тільки легше, простіше, тому що є тепер чиїми руками виконувати те все, що ми придумали. Ну і відповідно кожен також вносить якісь свої елементи, нюанси, але всі досить досвідчені музиканти. Проблеми ні з якимись там технічними моментами, ні з творчими зовсім немає. Чи все встигаєте, що плануєте? Не завжди так, як хотілося би, тому що все-таки і роботи свої, і сім'ї, і діти, і все. Життя не тільки з музики складається, але чим далі, тим більше встигаємо і стараємося. Які пісні ви створили після відпустки, які теми в них висвітлені? Коли ми почали з Андрієм тільки відновлювати діяльність, ми, звичайно ж, грали старі пісні, бо поки там разом не грали, трошки був особисто в мене там творчий застій, можна сказати так. Але потім я різко знов занурилася в цю атмосферу, і ми постійно імпровізації якісь спільні, вони завжди якісь приносять нові ідеї. І вже десь біля 10 пісень нових в мене було написано з того часу. Пісня «Безсоння» була одна з перших ластівок нових. Мені подобається, коли автори кажуть таким чином, послухавши чи там прочитавши книжку, вона вже стає твоєю. І те, що ти сам асоціюєш якісь певні твої життєві моменти, чи емоції, чи спогади того дня, коли ти там почув цю пісню, вони вже якось доповнюють. Пісня «Безсоння», вона така досить ніби здається депресивна, на перший погляд, нереалізовані стосунки, якесь таке відпускання. Але з іншої сторони, ті пісні, які от мені зараз здається, які приходять, коли тобі стає трошки більше, там, ніж 18-20 років, світ стає якийсь більш кольоровий, менш чорно-білий і однозначний. І здається трошки ніби зробити крок назад, відійти, побачити ширшу картину. Зрозуміти, що не завжди те, що тобі конкретно зараз не так, як ти хочеш конкретно в цей момент, що це завжди погано. І не завжди те, що якесь бажання твоє моментальне здійснюється тут і зараз, що це в подальшому призведе до якогось глобального добра там для тебе чи для інших. Ну, тобто мені здається просто, що теперішні пісні, вони менш прямолінійні, менш чорно-білі, а більш в нюансах. Починаєш більше розуміти, просто вже з віком, з часом стараєшся і донести до слухача, до читача трошки більше. Пісня «Вогонь», якраз вона яскравий представник ранньої творчості, можна так сказати. Вона дуже емоційна така пісня про миттєву пристрасть, там яскраві почуття, але потім ти розумієш, що все, як вогонь, воно спалахує і погасає. Ну, мій особистий висновок, якщо все минає насправді, і любов, і дружба, то, можливо, просто краще з цим змиритися і переживати те, як ти зараз живеш, і отримувати від цього якісь свої емоції, радість, і не думати про те, що воно скінчиться. Пісня «Тіні» для мене зараз, не пам'ятаю, чесно кажучи, як воно було в той час, коли я її писала, 8-10 років тому. То, як я зараз її оцінюю, це якісь суто емоційні такі відгуки, коли ти зустрічаєш когось з свого старого життя і починаєш згадувати, як, що ви разом робили. Тобто тут нема ніяких особистих, любовних чи якихось такого плану переживань. Якраз усвідомлення того, що хоча самотність, вона без варіантів, все одно кожен народжується один і помирає один. Але тіні тих людей, які колись з нами були в певних моментах, вони завжди з нами, вони нас не покидають. Пропоную зараз поділитися із слухачами однією з пісень. Слухаємо. Від надміру ритму не бачу навколо, стає надто швидко, щоб думати холодно, руки як крила, здіймаються, падають.
зникає, ніхто не заплаче, як мрії вмирають, і очі відвести ще важче, ніж губи хоч пальцями. Це звучала пісня «Вогонь» від тернопільського гурту «Роздоріжжя», учасниця якого зараз у нашій студії. Шановні слухачі, нехай у ваших серцях завжди горить вогонь любові, доброти і щастя. А ми продовжуємо нашу розмову з Оксанкою Когут. Оксанко, розкажи, як ти вигадуєш і пишеш пісні, з чим це пов'язано? Це спільне, мабуть, для всього процесу. Немає такого в мене, як не знаю, професійних авторів. Сьогодні субота, і треба мені написати півтори пісні. Тому що графік. Такого немає. У мене переважно завжди з собою чи якийсь папірчик, блокнот, чи телефон, і там повний Google Keep якихось уривків. Тобто якісь можуть бути десь образ якийсь чи побачений, чи уявлений, випадково я його собі занотовую. І потім, можливо, з нього щось виросте, якийсь там більш масштабний фрагмент тексту. Часом буває таке, що одночасно ти там імпровізуєш, або дійсно просто йдеш, і в тебе от якась мелодія виникає, шматочок, бігом спішиш до інструмента, береш чи гітару, чи сідаєш до піаніно, і зразу от виливається ніби як з відра. Текст зразу з мелодією, ну таке буває рідко, але це переважно такі найсильніші такі попадання. З мелодіями в мене ніколи, в принципі, не було проблем, тому що я можу сісти в будь-який момент за піаніно і просто потоком там на різні гармонії наімпровізувати. Дуже люблю цим займатися і стараюся знаходити час на це. Переважно так. Буває таке, що там, діти, борщу не буде, мамі треба дописати пісню. Ну, це жарти, звичайно, але якимось таким. Переважно спонтанно і без насильства над собою. А чому така назва? Адже роздоріжжя в емоційному плані – стан роздумів, вагань і розхід думок. Це, в принципі, не моя назва, не я її придумала, а придумав Андрій з Дімою, з моїм чоловіком. Там ніби навпаки – стікання різних доріг до одної точки. Але з іншої сторони, воно й дає можливість якраз завжди поміняти напрям і побачити перспективу. Тим воно відрізняється від тупикової дороги. Ну, в такому плані. Ну, зараз можна сказати, що роздоріжжя – це якраз таке місце, де ми перетинаємося зі всіма хлопцями, тому що в нас географія дуже широка зараз. А чи трапляється у колективі роздоріжжя в думках? Бо учасників багато, як ти вже казала, і всі ви різні. Звичайно, бувають всякі там суто музично там чи технічні якісь моменти. Там, допустимо, тут я хочу вставку там ритму баса. Нова там чи ще щось. І ми тоді обговорюємо це, але це абсолютно не конфліктні речі, а суто для спільної мети. Бачення музики в нас з Андрієм було сформоване давніше, поки ми ще там двоє грали, і нічого сильно кидатися в якісь інші крайнощі навіть ні в кого думки не виникає. Тому що всі прийшли в колектив з, в принципі, сформованим матеріалом, і ми його суто допрацьовуємо, вже всі разом кожен якісь свої нюанси привносить, але без конфліктів. У яких конкурсах і фестивалях брали участь? От скільки повний склад нас зібрався тільки от буквально серпень-вересень минулого року, вже дійсно, що приєдналися останні вже пазлики до загальної картини Львова і Олежик, жива ритм-секція з'явилась, бо до того ми виступали минулого літа втрьох з двома Андріями з гітарами і з плейбеками, то в фестивалях ми як сильно участі не брали, тому що переважно все-таки рок-фестивалі хочуть повного качу, щоб все гриміло. Ми тоді виступали на дні міста Тернопіль на набережні. Мені особисто дуже сподобалося і сцена велика, і публіка, в принципі, різноманітна, і наших друзів було, і чужих людей, в принципі, була моя вчителька з хору, зі школи, і сказала моїй мамі, що круто. Я це дуже зігріла ця оцінка. Ще ми минулого року виступали на Дні молоді у Вишнівці. Було дуже цікаво в тому плані, що падав дощ, і поки був концерт, молодь вся розійшлася, лишились тільки старші люди і діти малі. І в нас було під сценою купа дітей таких років до 10, всі стрибали, потім підходили з нами, робили селфі. Фестивальні такі якісь опен-ейри, то на цьому обмежилися минулого року, цього року, в грудні, і от в лютому ми вже повним складом грали в «Хмільному щасті», так вже зігруємося, суто обкатуємося. От зараз готуємося до Тараса Бульби, до речі, номер 81 наш в списку голосування, заходьте на сайт Тараса Бульби, підтримуйте своїх. Для мене особисто це така трошки ностальгія, бо я 10 років тому там вже з іншим гуртом грала, і я хочу повернутися в це місце. Як можеш охарактеризувати свій стиль музики?
Мені подобається, як каже наш гітарист Андрійко, що це таке, граєш музику акордами? В такому плані. Я люблю порівнювати музику в таких питаннях з образотворчим мистецтвом. Можна малювати рисунок, там графіка якась, можна малювати акварель, живопис, можна малювати маслом. Один і той самий образ можна подати по-різному. Так само музика. Коли там мені було 18 років, в мене якісь були ідеологічні, там, не знаю, знаєте, як true, не true. Ти або там граєш або рок, там, або, а якщо ти там вже, допустимо, в тебе більше клавіш там, чи якась там електронщина появилась, то це вже неправильно, так справжні рокери так не роблять. Ні. Ми зараз підходимо до музики як от вільні художники. Звичайно, так, ми використовуємо перегружені гітари, там овердрайв, такий роковий саунд, але не цураємося електронних синтезаторів і ритмічних там вставок електронних. Просто стараємося відобразити в інтересах кожної пісні, передати ті емоції, той настрій, який от ми би хотіли в неї вкласти. Тобто в нас є, допустимо, одна пісня, яка повністю на басу, і там зовсім немає ні одної ноти там джін-джін гітари, джі-джі, перегрузів ніяких, і тільки фортепіано, той бас і вокал. А є дуже сильно навантажені пісні. Тобто ми собі називаємо це альтернативним роком, тому що ця назва стилю не зобов'язує в принципі, там, слідувати якимось певним дуже вузьким рамкам. Дякую за цікаву розповідь, а зараз невелика музична пауза і пісня «Безсоння» вже лунає в ефірі обласного радіо. Сьогодні мої слова хотіли забрати сон, і я не змогла знайти, що сказати в заперечення. Босі мої сліди ішли з ними в унісон, тремтіла моя рука, розуміла ми приречені. Не чекай, я не прийду, я заплутала в своїх днях, лишилася в чужих снах. Крок назад, хай відпустить, переболить. Спробую забути, хоч і важко. Я йду і лишаю все, так хочу зустріти день без темних тяжких облич. Хочу чути тільки світло, і вітер мене несе. Я зараз лечу. Чиясь тепла душа, і я не знаю, куди мені подіти звідси. Нехай тримає хайле, нехай то буду не я, нехай то буду не я, нехай то буду не я. Thank you.
Нагадаю, сьогодні ми розмовляємо з учасницею тернопільського гурту «Роздоріжжя», автором пісень, вокалісткою, клавішницею Оксанкою Когут. І на завершення вона вам залишає свої побажання. Хочете побажати всім, незалежно від того, чи вам 35, чи 18, чи 10 років, завжди шукати і знаходити свою якусь справу найближчу для себе. От я завжди притримуюся уявлень сковороди про сродну працю, тому що це дуже важливо насправді. Деколи здається, що можна стерпіти і злюбити, але коли трошки проходить часу, все одно ти відчуваєш, що тяжко займатися не тим, чим ти хочеш першо, от, за покликом душі. Тому я всім бажаю, щоб ваше життя було якомога ближче пов'язано з тим, чого насправді бажає ваша душа, ваша діяльність, якась там професійна чи хоча б хобі. Не відмовлятися від своїх глибинних прагнень, так би мовити, тому що насправді це те, що робить наше життя більш сенсовним, ніж просто існування. І хорошої нам весни, щоб вже пошвидше вона таки настала. Дякую за те, що завітала до нашої студії і бажаємо твоєму колективу нових творчих досягнень. Щиро дякую. Це була програма «Пісени Тернопілля». Її підготувала і провела редактор Анастасія Блага, звукове оформлення Галини Зубик. Гарного всім дня, почуємось завтра.